зараз об'єш. Добрий день, хлопці. Щось така велика сама. Здоров'я. Я в шоці. Це нормально. Хочу додому, рік вдома не був. Хочете побачити батьків. Вас скажи, будь ласка, чому так довго тебе тримали? Ну, у мене професія просто навідник. Я артилеріст з 1-ї бригади, 3-го батальйону. Артилерісти не люблять, як ви знаєте. Так через цей довго затримався. Скажи, а ти разом з братом був під Іловайськом, так? Так. Розкажи про це, як ви розсталися? Ну, як розсталися? Я його бачив зранку, нас обстрілювали. Сказали виходити маленькими групами. Він пішов однією групою, я другою. Я попав під обстріл, був ранений і попав в плін. Взяли ми полон русські війська, 331 полк, Сарубєшевський район, біля села Зеркального. А потім передали ДНРовцям. Завезли в Сніжне, а Сніжного відправили на Донецьк. Ну і все, знаходиться здання СБУ. Було тяжко, звісно, але потім все наладилось. Як бачите, живий, здоровий. Це не на камеру говорити. Там теж наші зараз хлопці знаходяться. Багато там ще? Ну, так. Да. Там вже за кіборгів взяли полон. 15 чоловік кіборгів. І ще наших старих з серпня місяця теж десь. Ну, коротше, всіх разом з батальйоном Донбас 30 чоловік. Ну, було на даний момент, коли я був там. І зараз плани найперше. Скоро не вдома. Так. Я рік не був вдома, але хочу до них ходити. Велкам додому! Спасибо. Дякую за те, що ви в нас є. Ми вже його вівторок зустрічали. Ми простояли 4 години, а оказується, що сьогодні тільки до 7. Процедури поки пройшли, то пройшло і 2 дні. Нічого. Дождали, слава Богу. 6 місяців сьогодні. І рівно 26-го його не стало. 25-го ще він був на війську, а 26-го вже не було. Ще його старший брат бачив 25-го. Вони ще бачилися, він зночі пішов відпочивати, а то якось. І більше його не бачили. Аж 28-го він з'явився в інтернеті, як його б'ють, допитують. Так ми узнали, що він ще хоч живий. Ой. Давай стакан. Спасибо, брат.